Українська. А зараз на зв'язку наш видатний український режисер. Людина, яка ще раз підтвердила про те, що провінція – це не географічна точка, а стан душі. Ростислав Любомирович Держипільський, народний артист України, лауреат національної премії, керівник Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Франка, член наглядової ради, професор Прикарпатського національного університету, людина, яка стала селекціонером найкращих випускників Прикарпатського національного університету, які сьогодні є головною частиною трупи нашого славного театру. Ростиславе, запрошуємо до слова. Бачимо тебе в гарному вбранні. Вітаю всіх. Шановний Ігор Євгенович, знаєте, спеціально для вас, ви знаєте, що треба бойовий окрас, правильно, як ви, Ігор Євгенович? Блискуче. Ми спробували зробити такий колорит, тим паче, що сьогодні день народження Василя Стефаника, нашого генія, вашого патрона. І, ну, направду, спробую дуже трішечки розбавити вашу сьогоднішню важку роботу. І, шановний Ігор Євгенович, чекаю вже вас у моєму кабінеті. Це мене вже втішає, що мене врешті без... Я бачу, що ви вже змучились. Знаєте, кажуть, що оці онлайн – це дуже добре всі речі, і ми працюємо дистанційно, але вони надзвичайно виснажують, тому що живе спілкування – це найголовніше, що може бути. Направду, я маю честь привітати мій улюблений і рідний університет. Я випускник Львівського університету, так? Але я... і працівник, і мої діти, і мої студенти, і направду той розвій українського театрального мистецтва, який сьогодні є в Україні, я абсолютно завдячую Прикарпатському національному університету, Інституту мистецтв. Передаю величезне вітання моєму улюбленому Інституту мистецтва Анатолію Грицану. Я не знаю, він є там чи не є. Режисурує. Режисурує, то теж може з вами прийти до мене. До якої вас години, Ігор Євгенович? Я, до речі, не знаю закінчення цього величного дійства. Початок знав, що о 10-й, натомість ніхто мені не сказав, коли воно закінчиться. Євгеновичу, я завжди вас чекаю. Театральне мистецтво – це вічне. Направду, я чесно кажу, що я, мабуть, відбувся як викладач. Там оці високі речі ви мені там наговорили, там і доцент, і професор. Направду, я відбувся в Прикарпатському національному університеті. Я дуже вірю в те, що місця, є люди, де ти можеш тільки відбутися. Я вірю, що Івано-Франківськ – це саме те місто і місце, де я відбувся. І Івано-Франківський національний, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника – це те середовище, де я зміг відбутися і як викладач в тому числі. І взагалі я вважаю, що все відбувається велике по дорозі. Ми взагалі тут по дорозі всі. Ми пасажири по дорозі до вічності. Правда, Ігор Євгенович? І ми колись з вами вперше зустрілися в потязі. Так. І я знаю, як ви мене особисто надихали і присилали мені із Польщі і якісь відгуки і праці наукові. І спонукнули мене знову набрати курс. Я дуже дякую. Насправді, я і відбувся тут як режисер. І от той розвій, з чого я почав театральне мистецтво, яке є сьогодні в Україні, це все випускники Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Це зірки, якими пишається вся Україна. І, власне, те, що відрізняє на сьогоднішній день випускників Прикарпатського університету національного нашого, це ще є національна традиція. Я не знаю, я сьогодні, можливо, там соромно чи не соромно, але ми і театр, який є національним, і який ми маємо свою позицію. І на сьогоднішній день і наші актори – це є найкращі актори в Україні. І ще на сьогоднішній день, Ігор Євгенович, сьогодні переглядав, сьогодні був дуже такий гарний сюжет на Суспільному, як ми з вами, ми ще поїдемо знову ж таки в Русів, правда, Ігор Євгенович? Буде кульмінальний. Я спеціально вдягнув те, що коли ми були тоді. Кілька років тому зробили такий гест 14 травня, повернулися, правда, в 3-й годині вночі, але... Я вас чекаю, ви знаєте, що там, де я, то 3-та ночі. Так,
Але, Ігор Євгенович, насправді я вам бажаю здоров'я. Ви мій улюблений найкращий ректор, тому що в мене єдиний ви ректор. І закінчу, аби швидше ви вже прийшли до мене, добре? Я не знаю, чи сьогодні вам вже читали, але насправді оцю геніальну фразу, яку я вважаю, Стефаника, я думаю, що вже і починали, а як ні, то... Бо я мав онлайн спілкування з Лондоном. Я писав тому, щоб струни душі селянина так кріпко настроїти, натягнути, щоб з цього вийшла велика музика Бетховена. І це мені вдалося. Я думаю, що на сьогоднішній день Прикарпатському національному університету вдається дуже багато. І дай Боже вам і надалі в, ну, сил найкрутіших студентів, викладачів, і хай Бог вас береже. Ми вас любимо. Ну, театр, ми партнери, ви знаєте. Ми одне без одного не можемо, правда? Я думаю, що... Це, Ігор Євгенович, щоб як хтось буде нападати, от кодиш, сок і все, то пірце. Все, аби ніхто ніяке зло до вас не бралося. Дякуємо, дякуємо. Ну, я хочу нагадати всім нашим колегам, що 28-го червня ми будемо організовувати найвищу виставу на потужному осередку наукового Прикарпатського університету, найкращого театру. Недосяжна нація, правильно, Ігор Євгенович? Нація вже звучить так. На висоті 2028 метрів. Ну і ми плануємо в кінці травня зробити генеральну репетицію, ви пам'ятаєте. Слово, я кажу, що найкращий театр з найкращим університетом, ну, мають бути разом. Взагалі, я кажу, найкращі мають бути разом, і від найкращих мають народжуватися діти. Правильно, Ігор Іванович? Ну так, завжди є. Має здорові гени, то й має мати добрих дітей. Дай Боже вам здоров'я. Євгенович, я чекаю. Буду однозначно. А зараз запрошуємо до арт-проекту випускників університету, акторів Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, заслужених артисток України Галину Баранкевич, Олесю Пасічник і солістку обласної філармонії Оксану Романюк. Іван, Бог, за спів.
Вислись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ай, прийшла весна, ай, прийшла красна, принесла мені щасти радощі. Ай, прийшла весна, ай, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Блискуче, просто блискуче, захоплені творчістю наших випускниць. А зараз переносимося так само в гірській місцевості до нашого великого приятеля, голови програмної ради економічного форуму в Криниці, найбільшого центральноєвропейського економічного форуму, називається ще Центральноєвропейський Давос, який довгі роки очолює Зигмунд Бердиховський, людина, яка є легендарною не тільки як громадський політичний діяч, але я ще його запрошую в університет для того, щоб він прочитав лекцію про Гімалаї, тому що він один з небагатьох, який має титул корони світу, підкорив найвищі вершини всіх материків світу. І людина, яка за його ініціативи і правління фонду Інституту східноєвропейських досліджень прийняла рішення про надання нашим з 15 кращим студентам і двом магістерським роботам премії, стипендіальний фонд у розмірі $1000 для кожного студента. Це величезна вдячність за вирізнення того і показ тому, як наші польські колеги підтримують розвиток інтелектуальної науки саме безпосередньо в Україні. Не платять за те, щоб їхали, а платять за те, щоб вчилися в Україні і щоб мали добрі знання. З приємністю запрошую. Дзień dobry, panie profesorze, witam serdecznie. Dzień dobry, cieszę się bardzo, że mogę w tym dniu dzisiaj być razem z wami. Szkoda, że nie jestem na Ukrainie. Też bardzo szkodujemy. Wszystko. Bardzo, bardzo cieszę się, że obchodzicie dzisiaj swoje święto. Niewiele pewnie jest tak aktywnych uczelni na Ukrainie jak wasz uniwersytet. To jest ogromna praca. Ja w imieniu własnym, w imieniu moich współpracowników, z jednej strony oczywiście chciałbym panu rektorowi gratulować tej pracy, z drugiej strony chciałbym też powiedzieć, że ogromnie za nią dziękujemy, bo w tej pracy troska o wspólne dziedzictwo, troska o jak najlepsze relacje polsko-ukraińskie jest cały czas w działaniach pana rektora obecna. Chciałoby się powiedzieć, że to jest najlepszy sposób na to, aby dwa sąsiadujące z sobą duże europejskie kraje budowały wzajemne relacje i oby tak pozostało. Chciałoby się też powiedzieć, że potrzebne nam są kolejne inicjatywy i myślę, że jak już minie epidemia, będziemy mogli o nich rozmawiać w Stanisławowie. Tak jest, z przyjemnością. No, przygotujemy też ultramaraton. To też nasza idea, którą musimy zrealizować. Ja cały czas biegam. W związku z tym jestem przekonany, że na pewno nam się to uda, że po tych kilku latach ciągłych zapowiedzi zmaterializujemy takie nadzwyczajne wydarzenie. Tak jest. Także jeszcze raz wielkie podziękowania. Cieszymy się tego, że jesteście wszyscy w dobrym zdrowiu i z siły nam duchu dla realizacji tych projektów, które będą łączyć obu naszych narodów. Jeszcze raz... z epidemią pożegnali jak najszybciej, oby nikt w Stanisławowie nie chorował, tak jak przynajmniej póki co nikt nie choruje w instytucie. Tak jest. Cieszymy się z tego. Zdrowym ciele, zdrowy duch. Tak jest. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. A zaraz ja gratuluję i dziękuję. Dziękuję bardzo. A zaraz ja muzyczna zejść na stawkę naszego wydatnego pedagoga, wydatnego śpiewaka Михайла Сливоцького, довголітнього декана музичного факультету, соліста, заслуженого. Це людина, яка фактично створила таку цікаву співочу школу
нашого Прикарпаття. Я хочу сказати, що його заслуги просто є неоціненні. Я пам'ятаю навіть 1987 рік, коли був шок для всіх, де тоді така всесоюзна студія грамзапису «Мелодія», яка була монополістом, випустила диск «Гігант. Співають гори». Це унікальна популяризація української культури, саме Гуцульщини, Бойківщини, яка дійсно заполонила серця не тільки українців, але й цілого світу. І титанічна робота в популяризації саме українського мистецтва була проведена Михайлом Юрійовичем. Радіємо, тішимося з того. Зараз він трошки нам прихворів, але ми завжди пам'ятаємо, питаємо. Я знаю, що колеги завжди і заходять. Тому найщиріші вітання вам, Михайло Юрійовичу, і музичне привітання від Михайла Сливоцького. Я захмелів, хоч і не пивина, засяяв раннім пролісковим цвітом. Твоя любов, як трепетна струна, не співує для мене щедрим літом. Хай за вікном погрожує мороз, снігом землю тихо повиває, і не лякайся його страшних мороз, по веснам і душа моя співає. Я не боюсь болючої журби, хоч і ніже задалю голубою, і запливись у сиві кольори, стежини, де ходили ми з тобою. Хай за вікном погрожує мороз, я на землю тихо повиває, ти не лякайся його страшних мороз, бо веснами душа моя співає. Я захмелів увесь твоїм теплом, і знову юність про лісками сниться, душі бренить цілющим джерелом, любові ще не випита криниця, хай за вікном погрожує мороз, снігами землю тихо повиває, ти не лякайся його страшний погроз, бо веснами душа моя співає. Вікном погрожує мороз, снігами землі тихо повиває, ти не лякайся його сотні мороз, бо веснами душа моя співає. Ми нашого великого Михайла Сливоцького, і звичайно, що це дійсно непересічний талант. А зараз нами на зв'язку, на онлайн, наш видатний професор, легенда, професор Іван Антонович Климишин, доктор фізико-математичних наук, професор кафедри теоретичної експериментальної фізики, яка є дійсно легендою науки, почесний професор Карпатського національного університету. Його підручники з астрономії до цього часу вважаються найкращими і отримали не одне перевидання, не тільки в Україні, але й за кордоном. І радіємо з того, що Іван Антонович сьогодні з нами, як завжди, в добрій формі, працює, говорить, і запрошуємо Івана Антоновича до слова. Всім здоров'я і щастя. Всім здоров'я і щастя. Я ще завжди приказую, до 100 років і вмираємо стоячи. Ну ось я хочу передусім сказати, що я мав багато можливостей, потім ще може дещо скажу більше. От. Але я дуже щасливий, що перейшов до Івано-Франківська. Чому? Тому що в мене тут працювала сестра в нафті газу, а батьки кажуть, як ми постаріємо, переїдемо вже до вас, щоб ви були разом. І от ця любов до своїх батьків
буквально перевершила всі інші варіанти. Мене дуже агітував, по-перше, чому я взагалі мав вийти з університету. Я працював там, почавши з другого курсу, спочатку обчислювачем, потім молодшим співробітником, начальником станції спостережних супутників землі 2 роки. Потім вже молодшим співробітником за відділом ВО, директор обсерваторії. Не затвердили. За 8 років я був ВО, але не затвердили. Чому? Бо я був безпартійний. Ну, ще було нормально. Але коли я захистив докторську, тут вже вибачайте, в обсерваторії 28 працівників, тільки один цей член КПРС, наш директор Капко. Треба, щоб Климишин також був партійним. Я відмовляюся, кажу, я не можу. Ви знаєте, я людина віруюча, а віруючий не може бути комуністом. Не може бути. І почалося таке, що помаленько зробили таке резюме. Климишин не повинен працювати в астрономічній обсерваторії. Ну, був той варіант, я міг перейти до, скажімо, до підстрігача, він творив якраз інститут прикладних проблем математики і механіки, давав мені зразу посаду за відділом, обіцяв через 3 роки, що я буду членкором Академії наук національної. Світла дорога. Батьки кажуть, ні, переходь до Івано-Франківська. І от таким чином в 74-му році я вже перейшов сюди. І сьогодні користуюсь нагодою, щоб висловити свою найщирішу подяку усім співробітникам університету, то взагалі-то не всіх я знаю, правда ж, і не всі мене знають, але особливо працівникам нашої кафедри фізики за багаторічну допомогу, завдяки чому, якщо я написав трошки книжечок, то завдяки тому, що мав дуже-дуже сприятливу ситуацію у себе на роботі. Ну, книжечок в мене, якщо взяти, то під 80. Я не був ні графоманом, ні чимось там, що хотів мати чогось, там дуже багато. Але наймолодший брат мого батька Олексій, ну, був півроку в УПА, бо мобілізували його в кінці 43-го року. А потім сказали, хлопці, вже проходить фронт, демобілізовую вас, влаштовуйтесь, де хто зможе, якщо прийде пора, будете знати, що робити. Ну, так, а потім його зразу швидко забрали, він був в Оркуті. Ось, але перед тим він же бачив, а я йому висилав деякі свої газетні статті, він побачив, що в мене якось легко вкладаються слова в речення. І він сказав, Іван, ти маєш дар Божий, ти мусиш його реалізовувати. Ти пиши, пиши, щоб Україна була українською. І от я почав писати, не тому, що я страшенно хотів, воно тяжка робота, оце переписувати по 5-6 разів одно речення. Але написав і підручник для вузу, підручник для середньої школи, ну і кілька монографій, історію астрономії, ну от той астрономічний енциклопедичний словник. Оце, що я робив, то я кажу, тому що був такий наказ мого стрійка Олексія і дуже доброзичливе ставлення до мене у Прикарпатському університеті. Тому я ще раз повторюю, всім безмежно вдячний і ще наприкінці хочу сказати таке. Яцків, наш земляк, він Нобелівський лауреат, правда, це премія не називається Нобелівською, не називається інакше, але це Нобелівська. Отже, каже мені, прийшла пора тобі отримати премію імені Барабашова, це премія президії Національної академії наук. Я кажу, вибачай, Барабашов патентований атеїст, великий безбожник, я не можу допустити, щоб його ім'я стояло поруч із моїм. Я відмовився. Тому і, скажімо, Національна академія наук не хоче зі мною навіть розмовляти. Отака ситуація. Ще раз кажу, я щасливий, що я з вами. От я зичу всім разом і кожному, зокрема, міцного здоров'я і щастя. Щасливо. Може мене чути було чи ні? Зараз чутиш. Так, а чого ж картинка залишилася? Дуже дякуємо. Дякуємо Івану Антоновичу за теплі слова.
не включається, здається. Добре. Колеги, дякую, Іван Антонович, вам за все, за те, що ви з нами стільки років, тому що ви такий моральний авторитет нашого університету, а це має велике значення для всіх нас, коли у нас є такі вчителі. Дякуємо. Дякуємо і за доньку, яка є чудовим психологом. Тобто родина допомагає розвиватися Прикарпатському національному університету. Дякуємо. Ми маємо зараз також ще два цікавих відеозвернення до нас, відеозаписи почесних професорів нашого університету. Ярослав Степанович Калапури – це відомий український історик, історіограф, віровознавець, археознавець, людина, яка в свій час працювала в нашому університеті, а саме Івано-Франківському педагогічному інституті в 60-х роках, також довголітній проректор Київського національного університету, до речі, мій опонент кандидатської дисертації, близький друг і приятель ще одного нашого почесного доктора університету, мого вчителя і багатьох наших колег, Майя Івановича Панчука, світла пам'ять йому, тому що не дочекався до цього нашого свята, пішов життя в минулому році. І він дійсно є людиною, яка роками підтримує Прикарпатську національну, підтримує нас, нам цікавиться, знаходиться зараз в соціальних мережах, більш активніший він в соціальних мережах, я бачу, ніж я. Ще раз свідчить про те, що вік ніколи не має обмежень. Все залежить від людини, якщо вона постійно працює над собою, вона завжди залишається в добрій фізичній, інтелектуальній формі. І прошу відеозвернення показати нам. Вельмишановний пане ректоре Ігоре Євгеновичу, щиросердно вітаю вас і кожного професора і студента, співробітника славетного університету імені Василя Стефаника з ювілейною датою. Мені дуже приємно, що майже 6 десятиріч мого життя пов'язані з історією і діяльністю цього університету. Тут я брав старт у наукову, педагогічну діяльність. Тут я отримав звання доцента. І особливо хвилюючою подією було рішення вченої ради про присудження мені почесного звання професора університету. Я пишаюся тим, що відчуваю, як крок за кроком розбудовується, розвивається, модернізується університет. Як входить він у європейський освітній, науковий та інформаційний простір. Своєю невтомною працею ви реалізуєте заповітну мрію великого українця з козацьким корінням Василя Стефаника про те, аби галицька молодь могла вчитися, здобувати освіту, пізнавати світ і усвідомлювати себе українцями. 80 років – це вже велика історія, яка створена щонайменше 5 поколіннями. І ви, сучасники, продовжуєте творити цю історію і писати її. Дуже важливо, аби ми увіковічили пам'ять про видатних вчених, педагогів, які працювали в цьому університеті.
щоб ми не оминули ті пам'ятні сторінки участі викладачів, студентів університету у національно-визвольних змаганнях, у русі шістдесятників і дисидентів. Бо, власне, це наша історія боротьби за незалежність України. Зичу вам, кожному, натхнення, здоров'я, Божого благословення на нові добрі справи. Слава і хвала колективу університету імені Василя Стефаника. Дякую. Дякуємо, Ярослав Степанович. Я переконаний в тому, що Ярослав Степанович такий активний фейсбучник бачить нас. Тому щира вдячність вам за привітання, за теплі слова. Цінуємо вас за те, що ви завжди з нами. Що ви турбуєтесь, цікавитеся, радите, і це для нас має неабияке значення. Ми маємо ще одне цікаве аудіозвернення до нас. Відеозвернення. Нашого випускника, генерального директора Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника, найпотужнішою, одною з найпотужніших бібліотек з точки зору колекцій, це відомий всьому світу Осолінеум. І відповідно саме Василь Ферштей, випускник нашого університету, сьогодні очолює цю бібліотеку. Приємно, що ми маємо таке подвійне свято, тому що сьогодні день народження Василя Стефаника, і бібліотека, і університет носить це славне ім'я. Ми зараз об'єднуємо зусилля для того, щоб були цікаві документи епістолярної спадщини з бібліотеки. Я знаю, що Іван Баран займається цією тематикою, Роман Пахмінець з професором Степаном Хоробом. Підготується дуже цікаве видання прижиттєвих творів. Велика вдячність і ситуація так само Ігору Олійнику, який дав можливість нам зробити цікавий репозитарій саме з прижиттєвих творів Василя Стефаника. І скоро ви побачите це унікальне видання, яке готується до 150-річчя. Тому запрошую до слова до цього нашого відеозвернення, яке надіслане нам нашим почесним професором нашого університету Василем Ферштеєм. Прошу. Вельмишановний пане ректоре, вельмишановна святочна громада, весна є прекрасною порою, яка спонукає до доброго настрою, до креативного настрою. І дуже відрадно є те, що ювілей такого прекрасного вузу, Прикарпатського національного університету, якраз випав на цей час. Я з великою приємністю завжди говорю про Прикарпатський університет, бувший педагогічний інститут, бо я мав честь бути його випускником. Я тільки в моменті хочу зараз принагідно звернути вашу увагу, сягаючи в часи мого студентства. Перше, це було те, що вуз мав багато спеціальностей, де поєднувалися, де навчалися фізики, де навчалися математики, де навчалися філологи, де навчалися історики і інші спеціальності. І спілкування власне між цими студентами, воно дуже доповнювало, воно збагачувало і взаємно збагачувало, і це було дуже добре. Ще таку особливість я мушу сказати, це те, що існував так званий МУСПЕД-факультет. Із вікон корпусу завжди звучала музика, особливо після обідній час, коли ми виходили із вузу, із стін головного корпусу, то ми це чули. Ми чули музику, ми чули тренування, певні репетиції хорові, ми чули вокальні, і це дуже добре, це створило дуже гарну атмосферу. Я мушу згадати про те, не можу не згадати, що тут співали опришки. Опришки, ну де би ще їм співати, як не в Прикарпатському національному університеті, вони добре співали, і це по сьогоднішній день, очевидно, я про це з великою приємністю згадую. Я не можу зараз не звернути увагу на такий, на потужний, інтелектуально потужний професорський склад,
Але не маю змоги зараз перерахувати тих, кого би я хотів перерахувати, але хотів би згадати зараз академіка Мирослава Стельмаховича, який, я можу з своєю відповідальністю сказати, один з перших в Україні, і не лише, який читав лекції з етнопедагогіки, і це було дуже цікаво. Інша справа, що не все ми з того було зрозуміло, то тепер з часом, то я згадую, і я це використовував не один раз в своєму житті і в своїй практиці, наскільки це було глибоко і наскільки це було продумано. І зрештою тоді свого роду піонерське було, бо це не було модно, це було панувала радянська педагогіка, і етнопедагогіка як така, вона не дуже і толерувалася. Я зараз, говорячи про Прикарпатський університет, я думаю, що ви маєте чим пишатися. Справа в тому, що тисячі вчителів, оце все, що було в них закладено в стінах університету, тодішнього педагогічного інституту, вони пішли в народ, вони понесли оце добре, вічне, розумне. І тяжко вирахувати ефективність від діяльності університету, бо деякі мудрагелі зараз стараються це робити, чи треба, чи не треба. То ефективність полягає в тому, що ці люди понесли своє серце, свій розум, і скільки сотень тисяч учнів вони дали їм і знання, але головне, вони дали їм якусь віру в правду, віру в справедливість, і це головне. І просто переоцінити ту роль дуже тяжко, власне, роль Прикарпатського університету і його історії. Я хочу сказати про те, що це не був регіональний вуз. Ще в ті часи, коли я вчився, там були студенти з Києва, там були студенти з Кривого Рогу, там була Полтава, там була Вінниччина і, само собою, Закарпаття. Ну, я вже про Франківщину взагалі і навіть не говорю, бо що само собою є зрозуміло. Очевидно, що треба щось бажати, там, бо так воно ведеться зараз, в даний час. Я думаю, що ви приречені, як вуз, ви приречені на процвітання, тому що той крок, колосальний крок, який зробив університет, ставши університетом від того часу, коли за останніх 20-30 років, це просто колосально. Може, ви того не відчуваєте, бо ви там живете, але я це добре відчуваю, і я бачу ту величезну різницю і в масштабах, і в будівлях, але не лише. Я бачу в якості, в потужності, в нових факультетах, в розвитку. Я думаю, що це тільки, це запорука того, що це завтра ще далі ви будете розвиватися, і це дуже добре. Я думаю, нас об'єднує з вами одне ім'я нашого патрона, Василя Стефаника. І ви знаєте, що Національна бібліотека у Львові імені Стефаника, що Прикарпатський університет імені Стефаника, запоруку його існування, їх зародження і розвитку, я думаю, що є насамперед оце вікове прагнення до знань, своєрідний культ до знань, до науки в нашому народі. Бо оте вчитися дитину, бо вчитися треба, це є свого роду сакральне, є це ментальне є для нашого народу, і завжди, і в часи Стефаника, який не був з якоїсь багатської такої родини, але його вчили і вивчили, я собі дозволю сказати, на генія вивчили. І по нинішній день люди вчать, витрачаючи, вважаючи, що це найбільша і найкраща інвестиція. Шановне товариство, я маю честь вас привітати. Я бажаю вам всім студентам, аспірантам, доцентам, професорам, як це співається в тому гімні, звичайно, доброго здоров'я насамперед. Я бажаю вам творчих знахідок, я бажаю вам оптимізму. Хай щастить вам і вашому прекрасному вузу. Всього вам найкращого. Дякуємо за теплі слова. Зараз заставка. Я зараз хочу оголосити ще один цікавий музичний номер. Надзвичайно цікавого синтез фольк оркестру Брацарі, який виконає Прикарпатський фольк.
кричуть фірмові обробці, виконуються професійними музикантами, і в тому числі випускниками Прикарпатського національного університету. Запрошую послухати. Thank you.
композиція. Молодці. Учасники нашого дійства, ми всі добре знаємо, яке свято без нагороджень. І, звичайно, що та титанічна праця наших викладачів, працівників, студентів, вона завжди заслуговує до того, щоб ми відзначали їхні здобутки. Не всіх, звичайно, вдається нагородити, але ми цінимо, пам'ятаємо вклад кожного в розвиток нашого університету. Хочу сказати, що протягом року президент України Володимир Зеленський за своїм підписом нагородив декількох наших викладачів. Я хочу нагадати, що присвоєно почесне звання заслужений працівник освіти України професору кафедри німецької філології факультету іноземних мов Ярославу Теодоровичу Белиці, наш довголітній декан, і радіємо цієї нагороди. Також почесне звання заслужений працівник освіти отримав професор технології Михайло Михайлович Яцура, довголітній наш працівник, завідуючий кафедрою джерелознавства та історіографії Олександр Володимирович Марущенко отримав звання заслужений працівник освіти і за сумлінну працю от факультету, наша така креативна викладачка, знову ж таки, і письменниця чудова, викладач Ольга Сергіївна Теркачова. Тому дійсно це велика повага з боку керівництва держави до нашого колективу. Ці чотири нагороди за цей короткий термін ще раз підтверджують. А в цілому протягом останніх 8 років тільки за підписами президентів працівники нашого колективу отримали 34 нагороди. Це високі відзнаки і оцінка їхньої праці. Окрім того, звичайно, традиційно я підписав наказ про нагородження наших працівників за високий професіоналізм, сумлінну працю і з нагоди святкування 80-річчя університету. Оголосив подяку 35 працівникам університету, почесною грамотою ректора нагороджено. ...59 працівників університету, також почесною грамотою нагороджено ще 16 працівників університету. Ми зараз в такому слайд-калейдоскопі будемо прогортати ці нагородження, які особисто хочу вручити відразу після завершення пандемії. А зараз я би хотів, поки ми маємо можливість так само ознайомитися з нагородами наших викладачів, згадати за наших ветеранів, чудових людей, які завжди зараз залишаються з нами, які зробили неоціненний внесок в розвиток університету, які, до речі, дивляться нас, вболівають. І зараз я знаю, так само мені надходять повідомлення, що внуки, діти підключили інтернет, і вони мають можливість слідкувати за нашим святом. Я сьогодні з теплотою хотів би згадати про Лідію Ернестівну Орбан-Лембрик, професора кафедри загальної психології, Вікторію Костянтинівну Ларіонову, нашого професора, Ігоря Денисовича Іванцева, професора кафедри загальної історії, довголітнього проректора, Віру Іванівну Мойсеєнко, колишнього декана економічного факультету, Іщенко Алесю Георгіївну, кафедри фізичного виховання, Людмилу Андріївну Остапенко, доцента кафедри англійської мови, Ларису Костянтинівну Уварову, доцента кафедри іноземних мов, Маю Іванівну Кікоць, старшого викладача кафедри іноземних мов, Ярослава Юрійовича Заборовського, доцента кафедри всесвітньої історії, Володимира Івановича Сілецького, викладача історії, доцента історії кафедри історії СССР, РСР, Яковишина Василя Миколаївича, доцента кафедри релігієзнавства та культурології, Вячеслава Казимировича Фіглевського, доцента кафедри релігієзнавства,
Володимира Миколаївича Фоміна, доцента кафедри філософії, Юрія Михайловича Томана, викличав доцента кафедри історії, Геннадія Івановича Політико, заступника декана педагогічного факультету, Федора Федоровича Костишина, доцента кафедри політології, довголітнього нашого керівника профспілки, Валерія Кимовича Штерна, доцента кафедри політології, Любов Супройну Возняк, доцента кафедри інформатики, Ореста Михайловича Возняка, доцента кафедри фізики твердого тіла, знову ж таки, старшого наукового співробітника кафедри фізики Ольгу Михайлівну Яцуру, Аллу Федорівну Мельничук, доцента кафедри української літератури, Надію Яківну Пішківську, доцента кафедри української мови, Любов Нестерівну Бодянську, доцента кафедри української літератури, Олега Олеговича Полипюка, доцента кафедри літератури, Марту Богдаївну Хороб, доцента кафедри української літератури, Мафію Ярославівну Василевич, доцента кафедри української мови, Любов Полипівну Василевич, викладача кафедри української мови, Цівкач Ольгу Михайлівну, доцента кафедри світової літератури, Василик Ярослава Семенівна, доцента кафедри іноземних мов, Ларису Мироївну Правдиву, доцента кафедри загальної історії, Надію Григорівну Городівську, доцента кафедри алгебри і геометрії, Татарчука Анатолія Ілліча, начальника відділу кадрів, Ольгу Васильну Товсту, методиста педагогічного інституту, Любов Мар'яну Костенюк, завпедагогічною практикою, Надію Яківну Баранову, завканцелярію, Сергія Проловича Полякова, викладача німецької мови, Стефанишин Віру Іванівну, викладача кафедри методики фізики, Тамару Васильну Вільщук, провідного фахівця відділу кадрів, Аллу Миколаївну Глинську, фахівця соціального страхування, Людмилу Олексійну Клименко, асистента кафедри англійської філології, Бродину Івану Іванівну, доцента кафедри фізики, Інституту мистецтв Михайла Юрійовича Сливойського, служного діяча мистецтв, декана довголітнього музично-педагогічного факультету, Зворуна Володимира Івановича, заслуженого артиста України, доцента кафедри хорового диригування, Полякову Ірину Олександрівну, доцента кафедри, Толошняк Наталію Анатоліївну, кандидата мистецтвознавства, доцента, Людмилу Миколаївну Чуриліну, кандидата мистецтвознавства, доцента Інституту мистецтв, Кальмученко Анатоліївну, заслуженого артистку України, Оксану Олексійну Маланюк, старшого викладача, Йоспіну Лесик, старшого викладача, Ольгу Степанівну Стецик, старшого викладача кафедри хорового диригування, Ларису Максимівну Калашнікову, концертмейстра Інституту мистецтв, Бірюкову Євгенію Миколаївну, старшого викладача, Тамару Миколаївну Лоскутову, старшого викладача Інституту мистецтв, Наталію Тихівну Гуміярд, старшого викладача, доцента кафедри дизайну і мистецтва Больченко Діану Анастасівну. Я мав велику честь прочитати ці прізвища, тому що дійсно хотів віддати шану від всього колективу цим людям, які не один десяток років були з нами і вони завжди своїм колективом їх запрошують, з ними радяться, і це є дуже важливо. Дуже важливо, що ми відчуваємо таку теплоту нашого спільного дружнього колективу, незважаючи на різні обставини, але ми все одно пам'ятаємо, цінимо і шануємо. Це має неабияке значення. Зараз ви бачите ще слайд шоу нагороджень наших вчителів, працівників університету, студентів, тому що зараз ще будуть додаткові. Це дійсно люди, які своєю творчою працею досягнули чималих успіхів для розвитку нашого університету. А зараз музична композиція нашої славнозвісної Росинки. Усе на світі,
світилися.